Василь Мерлянов – миколаївець, але за походження болгарин. Розповідає, у Болгарії буває кожного року. Полюбляє болгарські пісні, вірші та танці. Знає мову. Каже, для нього це не просто концерт, а можливість доторкнутися до рідної культури. Коли грає болгарська музика і коли співають болгарські пісні, в мене внутрі все, як кажуть, кипить, все переворачується. Я дуже люблю і танцювальне мистецтво, і хорове мистецтво Болгарії. У мене дуже багато є дисків, дуже багато є ще й пластинок. У Миколаєві проживає понад 6 тисяч болгар. Саме міська спільнота запросила вчительський хор в гості. Дізнавшись, що тут є болгарська громада, адже це для багатьох міст в самій Болгарії є невідомим. Цей колектив, дізнавшись про те, що в нас є достатньо активна громада, сам виявив ініціативу, яку ми підкріпили і зробили відповідне запрошення. Привіз із собою хор вернецьких вчителів програми з 12 композицій. Ми маємо многоразнообразну програму, і сповнили ми както патріотичні болгарські пісні. Ми привезли з собою дуже різноманітну програму, починаючи з фольклорних пісень болгарських, етнічних, закінчуючи світовими класиками американські, італійські, Аве Марія, так і патріотичні пісні. Като спірічуелі, като една много забележителна пісень, популярна по цілій свята Алілуя на Коен і другі популярні пісні. Хор вернецьких вчителів часто подорожує країнами світу та Європи. Втім, до Миколаєва завітав вперше. Більш за все сподобались люди. Незабутні враження не тільки для диригента, а й для цілого хору. Зустріли з усією душею. Далі хор вернецьких вчителів поїде з концертом до Одеси. Обіцяють, візит до Миколаєва перший, але не останній. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.